Літню рапсодію без назви, або ж пісню про все на світі, записали підлітки в Ужгороді. Склали її самі під час так званого музичного літа. Воно тривало майже місяць у громадській організації «Соль Дієс». За 14 занять тут встигли чимало. Я грав на барабанах, гітарі, дали навики гри на музичних інструментах, да і просто соціалізації. Почала більше фантазувати, тому що в мене не було. Голос ще більше, бо я вже давно вже не співала, нічого не, бо з цією війною не було часу. Ну ще музика, бо я дуже давно хотіла на барабанах спробувати грати, а тут якраз вони були, тому це був прекрасний шанс. Так звані музичні кола завершили презентацією пісні та міні-концертом. Його зробили інтерактивним, згадали всі пісні, котрі співали на заняттях, долучили до виконання і глядачів. Музичні кола у «Соль Дієзі» не стільки про музикування, як про спілкування через музику. А ще про зняття тривожності та стресу, каже ініціаторка проєкту Катерина Кудашева. Ми навчимо їх, як правильно співати, ми навчимо їх, як правильно грати. Ми не даємо якихось рецептів, не якихось гам, етюдів. Ми допомагаємо розкривати за допомогою музики, знімати якийсь рівень тривожності, рівень стресу і передавати через музику те, що сказати важко. Досвід показує, завдяки музиці підліткам вдається розкритися і знайти нових друзів. Дуже круто було заводити нових друзів тут. Ми всі такі різні, але ми сошлись в одному – музика. Ну, навіть ми музику різну слухаємо, але ми об'єдналися. Ці кола, ці заняття «Соль Дієс», вони розвивають дітей і всіх нас. Тобто ми, навіть якщо не вміємо грати на інструментах, ми все одно можемо тут взяти барабани ручні, гітару і щось зіграти. Тут можуть навчити. Проєкт «Музичне літо» завершився. Втім, організатори переконані, він не останній. Вже зараз тут ініціюють музичні кола для маленьких дітей, а також їх проводять для дорослих. Співочі кола в «Соль Дієзі» тривають уже 2 роки поспіль від початку війни, бо музика допомагає пережити всяке різне у житті кожного.